Цьому хлопчику було 19 років. 19. Він записав останнє відео з нуля, з передової. І, напевне, передбачає, що далі буде. Знаєте, ми настільки далеко від питань важливих, що навіть запитання про те, чи міг він прожити по-іншому своє життя, може викликати у деяких громадян агресію. А чи міг цей хлопець прожити інше життя? Інше. Не 19-річне, а 91-річне. Чи міг він народити дітей, сім'ю завести, отримати професію, бути щасливим, подорожувати? Що він бачив у цьому житті? Що? Кого? І які події? Відео, телеграм шапці профілю, його прощальне відео і похорон. Хочеться сказати, будьте ви всі... Але ж... Один винний точно. І ми його знаємо. Це наш ворог. Але скільки ще є винних? Скільки? Які призвели до того, що цей хлопчик 19 років записав відео з таким сумом і з такою тугою за життя, яке він не прожив.